Майже кожна п'ята жінка у світі страждає від гендерного насильства. За словами спеціалістів, в Україні це насамперед стосується переселенців та біженців. Для їх захисту та надання правової допомоги громадські активісти та Центр безоплатної правової допомоги підписали відповідний меморандум. Тепер постраждалі жінки можуть звертатися не тільки в поліцію. Они могут прийти, как в общественную организацию, которая сегодня представляет проект, да, пожалуйста, но и так они могут воспользоваться своим правом и прийти в Центр бесплатной правовой помощи, где им разъяснят всю процедуру, которую нужно пройти, где им обеспечат защитника, да, и дадут соответствующую консультацию. Найскладніша група підопічних громадських активістів, враховуючи традиційні релігійні аспекти, це жінки-мусульманки. Для них та інших жінок спеціалісти готують комплексний підхід. Здесь нельзя говорить только в правовом каком-то аспекте. Здесь должны подключаться все службы государственные, в том числе и социальные службы. Должны быть шелтеры, куда размещать таких лиц. Я знаю, что такие шелтеры есть, но насколько они функционируют и обеспечивают такую поддержку, я думаю, что в конце нашего 9-месячного проекта мы сможем уже презентовать. Это заодно будет и исследование, да, этой проблемы касательно вот этих категорий. Усі жінки, які потребують допомоги, можуть звернутися до громадської організації 10 квітня або до центрів безоплатної первинної правової допомоги, що розташовані у місті.